поки російські війська грузнуть у болотах та якось намагаються пройти хоч якусь дистанцію, українські військові не гають часу та відточують свої власні уміння. Зараз ми будемо свідками того, як це відбувається в одному з підрозділів територіальної оборони міста Харкова. Мішенна обстановка. Наблюдаємо гонги, стріляючих 7 чоловік. Наказую всім виконувати заходи безпеки. Вот оно. До бою, скорі! Поруни мішені в огонь! Постріл! Вище! Ти не пам'ятаєш, що не... Проводилось заняття з особовим складом операторів «Турметис». В умовах війни необхідно навчити особовий склад розрахунків «ПТУР», правильно виконувати стрільби з «ПТУР-Метис», щоб особовий склад був готовий до зіткнення з ворогом. Постріл! Адреналіна много. Никогда не стрелял. Сначала страшно, а потом в основном адреналин.